24 жовтня у зв'язку з погіршенням погоди затопило баскетбольний майданчик спортивного комплексу «Надія». Підлога у Миколаївській церкві Олександра Невського вкрита ямами. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день. Зараз у будівлі спорткомплексу продовжуються ремонтні роботи даху. Сьогодні вранці баскетболісти тренувалися за графіком. Працівники спорткомплексу паралельно з тренуванням прибирають на майданчику. Парафіяни Миколаївської церкви Олександра Невського скаржаться на розкопки, що відбувалися у їхньому храмі. Чому підлога у будівлі, у якій понад 130 років вкрита ямами, дізнавалися наші журналісти. У центральній частині церкви Олександра Невського працюють волонтери. Добровольці виносять сміття, закопують та прикривають ями. Ніякі будівельні роботи вже давно не ведуться, багато сміття. Ну і потрібна саме допомога така, там вигребти це сміття, повирубувати бур'яни. Якщо в кого є можливість, в кого є час, в кого є бажання прийти допомогти, ну, хоч якихось пару годин виділити в свій вихідний і просто фізично допомогти. За словами настоятеля церкви, отця Сергія, у такому стані він отримав храм від колишнього настоятеля. Підозрює, що розкопки продовжуються. Ми вже як зайшли до центральної частини, основної частини храму, яка знаходиться під реконструкцією, це ми побачили ями. Ями були немаленькі, я думаю, ви самі побачили. Ями були немаленькі і звершуючи богослужіння вже з часом, ми побачили, що деякі з ям, на наш погляд, здалися більшими. Тому ми вирішили їх зарити, тому що від гріха подальше. Якщо вони збільшуються чи не збільшуються, це ми доказати не зможемо. Ну все ж таки краще було б, щоб їх просто там не було, залить бетоном і щоб це. Який привід подавав для розкопок, я не знаю. Церква Олександра Невського зведена у кінці 19 століття і є історичною пам'яткою. Археологічні розкопки у такому місці можуть бути небезпечними, говорить Андрій Шостак, спеціаліст відділу управління культури, національностей та релігій обласної державної адміністрації. Такі роботи, якщо і можливо проводити, то необхідно лише в рамках закону, через певні дозвільні процедури, які необхідно проходити. Крім того, цим мають займатися професійні люди, а не, скажімо так, особи, які не мають фаху і на те, що найголовніше, не мають на те дозволу. За словами колишнього настоятеля церкви Тараса Глубіша, землю копали у рамках реставраційних робіт. Ми шукали підвал, тому що з давніх давен говорять, що були підвали в церкві. І ми всіляко намагалися, тому що ми зробили в тій частині, де ми проводили богослужіння вправі, бачили, там стяжка вже є, бетонна, все. І далі робота мала продовжуватися і в центральному, в лівій частині храму, для того, щоб потім не рити і не руйнувати цієї стяжки, арматури цієї, яка буде, то ми шукали якби цей підвал. Не вийшло, ні. Там все, я так розумію, там все засипано, все, ну, таким будівельним мусором. Хлопці приїжджали зі спеціальними приладами, як вони називаються, георадар. Георадар, от, який шукає іменно пустоти, то нічого не виявлено. За словами отця Сергія, він писав заяви стосовно стану церкви до районного відділу поліції. Ми надіслали запит на отримання інформації про стан справи до національної поліції. Відповідь має надійти протягом 5 робочих днів. Вікторія Чернявська, Олександр Пан, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві стартує фотоконкурс, ініціаторами якого виступили члени Миколаївської організації Національної спілки фотохудожників України. Конкурс присвячений пам'яті фотохудожника Бориса Панова. Одна із перших фотографій Бориса Івановича. Це одна з перших фотографій Бориса Івановича. Називається «Самогонщиця». На ярмарку він відзняв жінку. Колоритну жінку, нашу, українську. З бутилкою красивого самогону, скрипаль на дальньому плані. Тут барабан, все як треба. Ну, як на ярмарку. Ми посилали через головпоштамт, але посилку зупинили, викликали Бориса до органів. Мовляв, порочить честь нашої країни. Дивно, але коли він довів, що це не так, що це мистецтво, і пішла фотографія ця по всім виставкам, вона назбирала
найбільшу кількість нагород. Вдова Бориса Панова Марія Панова тримає в руках буклет з фотографіями чоловіка. Вона знає історію створення кожної світлини з цього альбому. Розповідає їх організаторам фотоконкурсу пам'яті фотохудожника. Борис Іванович був, як кажуть, для всіх вчителем. Він був метром Миколаївської і союзної фотографії. Ми цю виставку фотоконкурс присвячуємо його пам'яті. Це буде загальномиколаївський такий маленький фотовиставка, фотоконкурс Миколаївський, поки на рівні міста Миколаєва, але потім ми зробимо все українське. Ініціатор створення конкурсу – голова правління Миколаївської обласної організації Національної спілки фотохудожників України Ірина Гузій. До єдиної експозиції об'єднають роботи самого Бориса Панова, які залишились у вдови. Їх буде 25. Друга частина – це будуть роботи друзів Панова, ті, хто з ним були разом в ті часи. І це будуть не тільки з Миколаєва, це автори з інших міст. І декілька авторів вже нам дало згоду і надсилають свої роботи. І третя частина – це для тих, хто хоче теж показати свої роботи, які виконані в цьому стилі. Це жанровий стиль, документальна фотографія. Переможці, говорить Ірина Гузі, отримають грамоти та можливість повчитись мистецтву фотографії у професійних фотографів. А основна мета конкурсу – показати, що світлини можна роздивлятись не лише у соціальних мережах. Ця виставка, ідея її полягала в тому, щоб наших миколаївців привчати до фотографії високого рівня. Та дуже добре, коли зображена гарна бабочка чи красива дівчина, але дуже потрібно, щоб люди розглядали знімки, фотографії, світлини, на яких треба постояти і подумати. Прийом заявок на участь у конкурсі імені Бориса Панова закінчується 5 листопада, а фінальна виставка відбудеться 21 листопада у виставковій залі міського палацу культури. Марія Савицька, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Наступний випуск новин чекайте вже о 17:00. А я з вами прощаюся та бажаю вам гарного дня.